За тиждень в Черкаській області зареєстровано 58 випадків захворювання на гострі кишкові інфекції. Інтенсивний показник на 100 тисяч населення – 5,1, що на майже 21% вищий, ніж за аналогічний період минулого року. За даними Смілянського відділу Черкаського міськрайонного департаменту управління Черкаський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України, у відібраних пробах води поверхневих водойм у місцях організованого відпочинку населення міста Сміли виявлено відхилення від гігієнічних нормативів за індексом лактозопозитивності кишкових паличок, що не відповідає вимогам гігієнічних нормативів якості води. Нагадаємо, що наявність кишкової палички у воді є ознакою недавнього забруднення стічними водами або відходами тваринництва. Під час дощів, танення снігу або інших видів опадів кишкова паличка може разом з потоком води потрапити в струмки, річки, озера або ґрунтові води. Ймовірна причина таких показників – весняне водопілля. Підтоплення окремих територій Черкаської області могло вплинути на якість води у Дніпрі та інших річках області. Тож купатися чи не купатися у смілянських водоймах – вибір за вами. Ну а ми, в свою чергу, радимо не нехтувати правилами поводження на воді і берегти своє здоров'я.